пеньке, бо не ходять за вони. Дайте гроші паперові, будьте люди гонорові. Yeah. Я хоч масі колядую, гарно я вас повінчую. Небі зірка засвітила, діва сина народила, поклоніся цій дитині, що жить милові скині. Бажаю я добра, миру, щастя. Ловля, колядуйте, веселіться. Іти. Славте сина Бога, хай сивій усі ваші терпіння. Ваш дім минає, радуйся, веселіться, Христос рождає! Славімо Його!